Вітаю вас. В студії працює Олександр Катунцев. Далі про головні події дня очима наших кореспондентів. Відбулося засідання постійної комісії з питань управління майном спільної власності територіальних громад Одеської області. На порядку денному стояли важливі питання щодо закладів охорони здоров'я, освіти, а також приватизації об'єктів у історичному центрі Одеси. Фактично ж на засіданні не було прийнято важливих рішень. Чому? Дивіться в сюжеті наших кореспондентів. Постійні комісії обласної ради обираються з числа і депутатів і впродовж каденції працюють для попереднього розгляду профільних питань, готують проекти рішень, за які на сесії буде голосувати вся обласна рада. Комісія з питань управління майном спільної власності територіальних громад Одеської області 25 березня відбувалась протягом півтори години. У порядку денному 21 питання – від перерозподілу видатків з бюджету до умов обласного конкурсу «Найкращий сільський населений пункт». Комиссия состоялась чисто номинально, если говорить о том, состоялась она или нет, и о эффективности ее работы. Пришло меньшинство, почему отсутствовали остальные члены комиссии, непонятно. Может ли меньшинство решать в такой важной комиссии, опять же, вопрос за всех. Одразу головуючий Микола Дерев'янко запропонував виключити з порядку денного питання інвентаризації газових мереж на території Одеської області. Також депутати вирішили на цьому засіданні не розглядати перелік об'єктів спільної власності територіальних громад, які підлягають приватизації та саму приватизацію цих об'єктів. Тоді пропоную поставити на порядок денний питання за виключенням цих двох, щоб прийняти в цілому. Хто за? А ось у проєкті рішення цей перелік з 11 адрес виглядав дуже привабливо. Что касаемо важного вопроса, из-за которого, наверное, все здесь собрались, это о приватизации многих памятников архитектуры. Вопрос перенесли, как бы это позитивная динамика, что мы его еще доизучим, но в любом случае хочу сказать, что наша партия, и я надеюсь, что многие депутаты не будут поддерживать такое решение. На комісії з майнових відносин був кворум, але фактично нічого не вирішив. Без підтримки залишилося багато проєктів рішень, які відклали на три дні в очікуванні чи то на більшість, чи то на спеціальні домовленості. Через пандемію коронавірусу бюджет Одеської області втратив за рік 1 мільярд гривень. При цьому основні надходження йдуть від бюджетної сфери, а не від транспортної чи промислової. А одним з найбільш проблемних питань для регіону є земельні правовідносини. Про це розповів під час брифінгу голова Одеської облдержадміністрації Сергій Гриневецький. Проблема виводу із тіні земельних відносин. Справа в тім, що деякі угоди укладені всього під 3%, хоча рекомендація Кабінету міністрів – мінімум 8%. І надходження до місцевих бюджетів або рахувати з 3% 19,5, або рахувати з 8%. Так вони все ряди дві великі різниці. Крім того, вода задумалася про збереження кваліфікованих кадрів на місцях і про їх матеріальний та соціальний захист. Для цього між обладміністрацією, облрадою і профспілкою державних службовців України було підписано тристоронній меморандум. Коли здається, що дно вже досягнуто, знизу знову стукають. Напередодні на Лебединному острові в Ізмаїлі було виявлено труп чоловіка. Його особа швидко була встановлена. Їм виявився Безхатченко, якого місцеві жителі називали Петя Карбюратор. Людину всі любили та добре про нього відгукувалися. Правоохоронці встановили, що безпритульного забили на смерть двоє підлітків через булочку. Мы шли и шли, потом подошли к нему и попросили, чтобы он пошел и попросил нам булочки. Он говорит, не могу, у меня работа, у меня то. Мы его захватили его. И потом его один раз ударили, и все, мы его забрали, понесли в камыши. Указанный злочин вчинили двое местных мешканців. Ними виявилися двоє малолітніх 12 та 13 років. В даний час стосовно вказаних осіб направлено до суду клопотання про примусове поміщення їх до приймальника-розподільника для дітей, які вчинили тяжкі та особливо тяжкі злочини. В подальшому, після проведення низки експертиз, стосовно даних осіб буде застосовано примусові заходи виховного характеру. Слідство триває.
Місто потребує дитячих садків. Дефіцит такий, що батьки змушені записувати своїх дітей в чергу вже з народження. Попри гостру нестачу дошкільних установ, замість того, щоб ремонтувати занедбані дитячі садки, їх території перетворюються у будівельні майданчики. Або можуть в них перетворитися у будь-який момент. Детальніше про ситуацію нам розповість Діана Альбітар. Занедбаний будинок колишнього дитячого садка Чорноморського морського пароплавства на вулиці Сегецькій продають за 850 тисяч доларів. Відповідне оголошення про продаж будівлі з недавнього часу розмістили на сайтах з продажу нерухомості, де зазначено, що площа будівлі становить понад 1500 квадратних метрів з припискою «Цільове призначення під реконструкцію». Також до колишнього дошкільного закладу підведені всі комунікації, а так би мовити, в комплекті до нього додається земельна ділянка площею 50 соток. Як повідомляє інтернет-видання «Таймер», цитую, мова йде саме про покинутий дитсадок ЧМП по вулиці Сегецькій 8А, який в 2018 році передали ТОВ будівельна компанія «Будстрой». Передбачалося, що фірма відновить дитячий сад. Однак пізніше мер Геннадій Труханов згадав, що дитсадок може виявитися і вбудованим в висотний житловий будинок. Кінець цитати. Ну, як у нас вбудовуються і будуються нові дитячі садки, напевно, нікому говорити не треба. Не треба, тому що їх просто немає. Або вони існують тільки в уяві нинішньої міської влади. Як зазначила депутат міської ради Діна Яценко, в черзі на місце в комунальний дошкільний заклад на сьогоднішній день стоять кілька тисяч дітей. І судячи з тенденції, коли існуючі дитячі сади йдуть, що називається, з молотка, подібна ситуація буде тільки зберігатися. Уже на торговых площадках появляется информация о том, что можно купить за ту или иную сумму это здание. И это все происходит при том, что у нас катастрофически не хватает детских садов. Очередь в детские сады у нас сейчас составляет, по официальным данным, 5,5 тысяч детей на всю Одессу. При этом доля Приморского района занимает 1300 детей. То есть это здание на 1500 квадратных метров можно было бы использовать более рационально. Можно было бы сделать там полноценный коммунальный детский сад, тем самым решив проблему огромного количества семей. Бажаючих інвестувати в будівництво дитячого садка довго не знаходилося. І, судячи з усього, вже не знайдеться. На відміну від бажаючих побудувати тут чергову багатоповерхівку, місцеві жителі стурбовані. Якщо по сусідству почнеться висотне будівництво, їхні будинки можуть постраждати. Не кажучи вже про те, що нова будівля повністю буде закривати денне світло вже існуючих будинків. У нас взрыв когда-то был года три назад на Сегецкой, и дом просел, пошли трещины. То есть если здесь они начнут строить, вот эти дома все в округе, они, мягко выражаясь, лягут. Поэтому многоэтажку тут будут и улицы перекрывать, и все что угодно. Это однозначно тут строить, тем более и вышка стоит, я не знаю, там тоже какая-то зона санитарная есть. Ну а что хорошего жить в трущобах? Когда, знаешь, когда вот сидишь, это все кругом заставлено, мы хоть дышали там, вот это все. Не таємниця, що нестача місць у дитячих дошкільних установах є на сьогоднішній день однією з найбільш соціально активних проблем. Батьки змушені записувати своїх дітей відразу після їх народження. При цьому щороку ми чуємо від чиновників обіцянки вирішити це питання. Проте ситуація тільки погіршується. Люди становятся в очередь сразу, когда рождается ребенок. И вот к трем годам бывает так, что места нет. В детском саду, я думаю, что мало. Тут его восстановить бы, ну, может быть, один этаж добавить. Но тут же, знаете, как все у нас вначале рушится, а потом все начинают думать, что с этим делать. У чому ж причина такої ситуації? І невже міська влада не помічає проблеми? Пояснення завжди однакові. Відсутність грошей в бюджеті або місця, де можна було б побудувати дошкільний заклад. А куди дітей дівати, в цьому слові? Піонерські лагеря віджали. Дома отдыха поджимали, взялись за детские сады. Сволочь. Садов мало, да. У меня младший ребенок вообще не попал в сад, потому что мы были на 172-м месте и два года не продвинулись ні на одно место. Не позаздриш долі і колишнього дитячого садка «Журавлик», розташованого за адресою вулиця Садова, 8, який зараз також стоїть занедбаний і перетворився в місце для зборів маргінальних особистостей. І такий сумний список можна продовжити. Адже крім відомчих дошкільних установ, місто за останні десятки років втратило і десятки комунальних дитсадків. Щось було продано, щось передано в оренду. Тим часом вже зрозуміло, що до вирішення проблеми потрібно підходити комплексно.
Необходимо провести инвентаризацию всех ликвидированных детских садов, которые сейчас используются не по целевому назначению. Я уже этим занимаюсь, я уже получила достаточно информации для того, чтобы предпринимать следующие шаги. Проблему дефіциту місць в дитячих садках вирішити можна. Тим більше, що є люди, кому дана ситуація не байдужа. Була б політична воля з боку міського керівництва і бажання нарешті зробити щось не на словах, а на ділі. Діана Бітар, Юрій Шинкаренко, інформаційна служба новин. Збройне пограбування у Київському районі. Троє злочинців вчинили розбійний напад на співробітника будівельної фірми. Дочекавшись жертви, один із зловмисників вистрілив чоловікові у голову, побив його та відібрав 900 тисяч гривень. Після чого бандити втекли на авто. Вже за кілька хвилин після нападу правоохоронці виявили кинутий та спалений автомобіль у гаражах на Фонтанській дорозі. Двох злочинців було затримано. За їх словами, напад вони планували заздалегідь, знаючи, що в цей день привезуть зарплатню співробітникам будівельної фірми. Пізніше поліцейські провели обшуки в будинках грабіжників, де виявили частину викрадених грошей. Правоохоронці розшукують ще одного співучасника злочину. Було затримано 20- та 29-річний житель Одеси. За місцем їх мешкання були проведені невідкладні обшуки, під час яких вилучено викрадені гроші. Наразі затриманим повідомлено про підозру за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України та обрання запобіжного заходу помістили в ізолятор тимчасового тримання. Заходи по встановленню місця знаходження ще одного фігуранта тривають. Відповідно до санкції статті, чоловікам загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Гори з відходів, пляшок та сухих дерев. Схили в районі дачі Ковалевського перетворилися на справжнє сміттєзвалище. До початку курортного сезону залишився лише місяць, але комунальники досі не упорядкували прибережну зону. В цьому переконався наш кореспондент Павло Сичевський. Порожні пляшки, автомобільні шини, недопалки та купи викинутих новорічних сухих ялинок. Все це ви можете побачити на узбережжі в районі мису Зелена Гора. Весь схил разом з пляжем перетворилися на сміттєзвалище. За словами людей, що прийшли подихати майже свіжим морським повітрям, це справжнє екологічне лихо. С закрытием ряда курортов и пандемии как-то здесь больше людей стало появляться и приезжают с стульями, с шашлыками, со столами убирать. Как-то вообще-то еще не научились, наверное. Да народ надо воспитывать. Что еще происходит? Там никто здесь отдыхает, купается. Сами же и мусорят. Тут правильно вон, видите, надпись написана. Ісус все видит. Прийшли, поїли, оставили, бросили. Якщо трохи пройтись, неподалік можна побачити велетенську купу зрізаних сухих дерев та гілок. Якщо хтось кине туди недопалок, наслідки можуть бути дуже серйозними. Багато сміття і страшно, що підпалять. Страшненько, якщо ж пожар буде. Я думала, що то на самовивоз, що будуть вивозити. Страшновато, то що, так і буде лежати те сміття, поки не підпалять. Ми надіємося, що то все приберуть. А хто прибере? Хто прибере та коли перестануть смітити? Питання риторичні, та незабаром курортний сезон. Кількість відпочиваючих збільшиться, а значить сміття тільки додасться. Особливо, якщо його не прибирати. Можливо, частково проблеми б вирішили сміттєві контейнери, якщо, звісно, їх також своєчасно вивозити. Інакше морський берег остаточно потоне у морі. У морі – сміття. Павло Сичевський, Олександр Нелупов, інформаційна служба новин. Верховна Рада України 30 березня провела одразу кілька позачергових засідань. Народні депутати заслухали силовиків щодо подій, які відбулися біля Офісу президента 20 березня. Розглянули питання з підтримки приватних підприємців внаслідок вимушеного простою через локдаун та ухвалили постанову з приводу ескалації напруженості на Донбасі. Тим часом голова МОЗ Максим Степанов повідомив, що у термін до 15 квітня в Україну прибудуть нові партії вакцин від AstraZeneca і Pfizer.
А у Міністерстві внутрішніх справ очікують зменшення кількості смертельних автокатастроф на 15% внаслідок дії нового закону про посилення відповідальності за порушення правил дорожнього руху. Детальніше про ці та інші новини дізнаєтесь з нашого відеоогляду головних подій в країні. Верховна Рада України 30 березня провела одразу декілька позачергових засідань. Народні депутати заслухали керівників СБУ, Національної поліції та Державного бюро розслідувань щодо подій, які відбулися біля Офісу президента 20 березня. Крім того, були розглянуті питання з підтримки приватних підприємців внаслідок вимушеного простою через локдаун. Серед інших питань Верховна Рада ухвалила постанову з приводу ескалації російсько-української війни на Донбасі. Нардепи висловили співчуття сім'ям загиблих українських воїнів, закликали світову спільноту до продовження і посилення міжнародного політичного і економічного тиску на Росію, а також вжити всіх можливих заходів задля розслідування випадків серйозних порушень міжнародного права Росією проти України, в тому числі скоєння збройними формуваннями РФ, воєнних злочинів і злочинів проти людяності. За відповідну постанову в сесійній залі знайшлося 308 голосів. Голова МОЗ Максим Степанов повідомив, що до 15 квітня в Україну прибудуть партії вакцин від AstraZeneca і Pfizer. Це перша поставка у межах COVAX, яку ми очікуємо, сказав він. Міністр нагадав, що у межах цього проекту Україна всього повинна отримати 8 мільйонів доз вакцин. COVAX – це глобальна ініціатива, мета якої – прискорити розробку і виробництво вакцин від COVID-19 та забезпечити їх доставку в країни з низьким та середнім доходом. Поліція Дніпропетровської області відкрила кримінальне провадження за фактом аварії швидкісного поїзда «Інтерсіті» сполучення Київ-Запоріжжя. Провадження відкрили за статтею «Порушення правил безпечного руху або експлуатація залізничного, водного або повітряного транспорту». Сам інцидент стався 29 березня у районі селища Славгород. 6 з 9 вагонів потяга зійшли з рейок приблизно за 50 кілометрів до прибуття на кінцеву зупинку у Запоріжжя. Під час інциденту у вагонах поїзда знаходилося 88 пасажирів. На щастя, ніхто з них не постраждав. Працівники поліції встановлюють всі обставини події. У Міністерстві внутрішніх справ очікують зменшення кількості смертельних автокатастроф на 15% внаслідок дії нового закону про посилення відповідальності за порушення ПДР. Про це повідомили представники МВС на брифінгу. За 2020 рік на дорогах загинуло понад 3,5 тисячі українців. Ми сподіваємося, що цей закон допоможе у виправленні ситуації, заявив заступник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Крім того, представники МВС позитивно оцінили можливість конфіскації транспортних засобів порушників та прогресивну шкалу зростання покарання за повторення порушень. На Суецькому каналі відновилася навігація, але на його повернення до роботи у звичайному режимі знадобиться ще деякий час. Причиною інциденту вважають сильний вітер і погані погодні умови. Тим часом у Середземному морі біля берегів Іспанії перекинувся човен з мігрантами. Потонули щонайменше 9 людей. У Єгипті відновлюють рух на ділянці залізниці, де сталося зіткнення 2 пасажирських поїздів. Під час цієї трагедії загинуло щонайменше 32 особи, ще 66 отримали поранення. Вакцину від коронавірусу англо-шведської компанії AstraZeneca, яку мала одноіменну назву, перейменували на VaxZevria. А у Великій Британії настав щасливий понеділок. Після двомісячного карантину британцям дозволили займатися спортом на свіжому повітрі та зустрічатися з друзями. Більш детально про ці новини дивіться у нашому традиційному відеодайджесті.
На Суецькому каналі почалася навігація, але на повернення його до роботи у звичайному режимі знадобиться ще деякий час. На думку радника президента Єгипту з розвитку морських портів адмірала Мохаба Маміша, для повноцінного руху суден, які зібралися за тиждень в Суецькому каналі, потрібно 4 дні. На його думку, відповідальність за інцидент з контейнеровозом, що сів на мілину і блокував Суець, лежить на капітанові судна. При цьому Маміш повністю виключив можливість диверсії. Причиною інциденту стали сильний вітер і погані погодні умови, зазначив радник. У Середземному морі знову розігралася трагедія з мігрантами. Представники влади Іспанії вважають, що при спробі дістатися до берегів королівства потонули щонайменше 9 людей. Човен, на якому пливли 14 нелегалів, перекинувся недалеко від узбережжя автономного співтовариства Мурсія. За даними Міжнародної організації з міграції, минулого року при спробах перетнути Середземне море загинули понад 1200 нелегальних мігрантів. У році, що наступив, тут вже потонули понад 300 осіб. В Єгипті ховають жертв залізничної катастрофи та відновлюють рух поїздів на ділянці, на якій сталося зіткнення двох пасажирських поїздів. Під час цієї трагедії загинуло щонайменше 32 особи, 66 отримали поранення. Нагадаємо, 26 березня в провінції Сохаг один з поїздів врізався ззаду в інший потяг. В результаті зіткнення три пасажирських вагони зійшли з рейок. Проте в місцевих ЗМІ поки не повідомляють, що могло стати причиною аварії. Вакцину від коронавірусу англо-шведської компанії AstraZeneca, яка мала одноіменну назву, перейменували на Vaxzevria, повідомило Європейське агентство лікарських засобів. Назву змінили 25 березня. В агентстві медичних продуктів Швеції запевнили, що перейменування препарату не спричинить інших змін, але маркування та упаковка будуть мати інший вигляд. На сьогодні вакцини від AstraZeneca вважаються найбільш доступними для всього світу завдяки низькій ціні та простим умовам зберігання. Одна доза коштує 3-4 долари, а зберігати препарат можна тривалий час при температурі від мінус 2 до плюс 8 градусів. В Англії настав щасливий понеділок. Після двомісячного карантину британцям врешті-решт дозволили займатися спортом на свіжому повітрі та зустрічатися на вулиці з друзями. При цьому рекомендація працювати дистанційно не знята. Користуватися громадським транспортом просять тільки в разі потреби. В королівстві побоюються, що третя хвиля, яка накрила континентальну Європу, перекинеться і на Британію. Влада вважає за краще давати обережні прогнози на найближче майбутнє, попри те, що першу дозу вакцини від коронавірусу отримали у Великій Британії 30 мільйонів чоловік, тобто 60% дорослого населення. 29 березня влада Пакистану посилила обмежувальні заходи, введені для запобігання поширенню коронавірусу в країні. З усім тим, індуїсти Пакистану, яких у цій переважно мусульманській країні лише 2%, відзначили щорічний фестиваль весни «Барвисте свято Холлі». Національний командно-операційний центр ввів заборону на проведення політичних, культурних, спортивних та інших видів масових заходів всередині приміщень і на відкритому повітрі. Але жителі Карачі вийшли на вулицю, не дивлячись на заборону. Таким був цей день очима наших журналістів. Якщо ви стали свідками цікавих подій або у вас є історія, якою ви готові поділитися, телефонуйте до нашої студії за телефонами з мобільного 094 955 8103, зі стаціонарного 048 703 5103. В студії з вами був Олександр Катунцев. На все добре. Побачимось.